Про події війни говорить Стратко. 23 січня в онлайн-форматі відбулася 18-та зустріч контактної групи з оборони України «Рамштайн». Українську делегацію очолив міністр оборони Рустем Уміров. Ми почули достатньо важливих заяв від партнерів, достатньо важливих зобов'язань, щоб сказати, що потужна підтримка України триватиме і далі, повідомив начальник управління преси та інформації Міністерства оборони України молодший лейтенант Іларіон Павлюк за підсумками зустрічі. За його словами, Україна отримає від партнерів озброєння, яке надзвичайно потрібне для того, аби ефективно уражати ворога як на лінії зіткнення, так і у тилу, знищувати його логістичні вузли. Серед іншого, пролунав зобов'язання щодо надання Україні зброї дальнього ураження. У свою чергу, начальник департаменту міжнародного оборонного співробітництва Міністерства оборони України полковник Геннадій Кобаленко наголосив, що зустріч – це можливість для України донести союзникам низку важливих повідомлень, зокрема, поінформувати наших партнерів про ситуацію на фронті. Протягом минулої доби відбулося 56 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. Як розповів командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв, ворог невпинно намагається прорвати українську оборону, залучаючи всі види озброєння. Саме тому було створено контрдиверсійні резерви, які за потреби протягом лічених хвилин мають прибути в район виявлення противника для його подальшої ліквідації. Цілодобово на охороні державного кордону перебувають прикордонники, які підсилені бійцями територіальної оборони. Контрдиверсійні резерви постійно тренуються та підвищують свій рівень навченості та готовності до реагування у разі намагань противника застосувати ворожу силу. Ми робимо все для того, щоб державний кордон України був міцним. На інших ділянках фронту ситуація наступна. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку нашими захисниками відбито атаку ворога біля Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 4 атаки окупантів. На Бахмутському напрямку силами оборони відбито 3 атаки противника неподалік Богданівки, Іванівського та Кліщіївки Донецької області. В зоні відповідальності оперативно стратегічно угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 5 атак ворога в районах Новобахмутівки, Степового Авдіївки та ще 11 атак біля Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога поблизу Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 16 атак. Добові втрати ворога становили 840 окупантів, 13 танків, 31 броньована машина, 61 артилерійська система. Відсутність фінансування з боку США впливає не тільки на можливості надсилати Україні нове озброєння, а й на ремонт того, яке надали раніше. Про це на брифінгу повідомив речник Пентагону Патрік Райдер. Без додаткового фінансування ми не можемо надавати системи і обладнання для задоволення середньострокових і довгострокових потреб і допомогти їм підтримувати в робочому стані системи, які ми вже надали раніше, заявив він. Речник Міноборони США запевнив, що Пентагон продовжить співпрацювати з Конгресом і закликати якнайшвидше прийняти рішення про додаткове фінансування оборонних потреб України. Головне управління розвідки Міністерства оборони України інформує про чергову успішну кібератаку на Росії. Знищено базу даних далекосхідного науково-дослідного центру космічної гідрометеорології «Планета». Це російське державне підприємство займається прийомом та обробкою даних із супутників, а також забезпечує відповідною продукцією понад 50 державних суб'єктів, передусім Міністерство війни, Генеральний штаб та служби МНС РФ.
Атаку проти далекосхідної, найбільшої з трьох філій НДЦ, космічної гідрометеорології «Планета», здійснили кіберволонтери-патріоти з групи «Біотім». Наслідки руйнівні, йдеться в повідомленні ГОРМО. Проникнення в базу даних центру дозволило знищити 280 серверів, задіяних у загальній мережі. Обсяг знищеної інформації – близько 200 мільйонів гігабайт даних. Вартість втраченого Росією цифрового масиву може становити щонайменше 10 мільйонів доларів. Розвідники також повідомили, що серед знищеного – метео та супутникові дані, які в постійному режимі активно використовували російські Міноборони та низка інших відомств держави-агресора, а також напрацьовані роками унікальні дослідження. Переможемо! Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.